сьогодні відбуваються кулуарні домовленості, щоб багато із цих регіоналів залишилися при владі. Так почали екстрене віче та пояснили, чому скликали людей партійні лідери. На центральній площі у Чернівцях зібрались кілька сотень мітингувальників. Основна риторика виступів – народний контроль над владою усіх рівнів, без радикалізму. Люди добрі, не думайте, що вам влада ця так дасться. Ми Майдан не дамо, цей Майдан вічний, поки у нас не буде порядку в державі. Нельзя їх всіх убирати, люди, поміть це правильно. Нельзя. Нужно їх просто контролювати. Усі представники партії регіонів повинні відійти від влади, вирішив Чернівецький Майдан. Правий сектор вилучив документи з офісів партії регіонів. Значить, треба ті документи брати, дивитися списки, хто був на посаді і був, а ми знаємо, що практично всіх силою заставляли бути регіоналами, значить, відповідно, люстрація. Крім цього, людей закликали контролювати формування нової влади та перевіряти прийняття рішень депутатами місцевих рад. Не виключено, що невдовзі область матиме нового голову адміністрації. Активісти наполягають, усі призначення мають відбуватись відкрито. Поки не буде вирішено питання голови обласної адміністрації, до тих пір не буде вирішено питання начальників управління департаментів. Кандидатура має бути публічно оголошена тут. Люди повинні дійсно дати довіру цій людині. Врешті чернівецькі майданівці прийняли резолюцію, в котрій, зокрема, йдеться про вимогу відставки голови обласної ради Михайла Гайничеру та його заступника Валентина Манілюча. Має гуманне Ярослав Левицький. Місцевий час.